7.7. Це рубрика «Кіноманія» і я її ведуча Марія Гужва. Стрічка, про яку я вам сьогодні розповім, сподобається усім шанувальникам геніальних акторів – Джонні Деппа та Хелени Бонем Картер. Це щось неймовірне. Давайте дивитися. Похмурі тіні. Власник маєтку Колінвуд Барнабас Колінс багатий, владний і має славу невиправного Казанови, поки не робить фатальну помилку, розбивши серце Анжеліки Бошар. Будучи відьмою в буквальному сенсі цього слова, вона прирікає його на долю гіршу, ніж сама смерть, робить з нього вампіра і ховає заживо. Два століття потому Барнабаса випадково звільняють зі склепу, і той виявляється в дуже мінливому світі 1972 року. Він повертається в Колінвуд і знаходить в руїнах колись величну будівлю. Жалюгідні нащадки його сім'ї збереглися мало чим краще за родове гніздо. І в кожного з них є свої скелети в шафі. Основою для фільму послужив одноіменний культовий телесеріал, що йшов в США з другої половини 60-х до початку 70-х. Перший епізод вийшов 27 червня 1966 року і останній майже 5 років потому. За цей час було показано 1225 епізодів, за кількістю яких «Похмурі тіні» займають друге місце серед усіх серіалів подібного роду. Джонні Депп зіграв головного героя Барнабаса Колінза, що тепер прокидається вампіром і починає нове життя. Єва Грін виконала роль Анжеліки Бошар – відьми, яку колись покинув Барнабас, і вона робить усе, щоб йому помститися. Мішель Пфайфер дісталася роль Елізабет Колінс, головної спадкоємиці Барнабаса. А от Хелена Бонем Картер, як завжди, блискуче впоралася з роллю дуже дивного психотерапевта – доктора Джулії Хоффман. У порівнянні з оригінальним телесеріалом особняк Колінвуд вийшов трохи більше за розмірами. У той же час, за багатьма архітектурними особливостями, він був схожий на той, що запам'ятався телеглядачам серіалу. Фільм «Похмурі тіні» отримав дві нагороди, а саме BMI Film and TV Awards та Kids Choice Awards у 2013 році. Привет, Барнабас, помнишь меня? Твое проклятие превратило меня в это мерзкое существо. Можешь приложить свои прекрасные губки к моему заду и целовать его бесчетно. Я заставлю тебя полюбить меня. Заклинание? Вот этим. Время их не тронуло, они все так же прекрасны. Она это серьезно? Более чем. Стрічка «Похмурі тіні» сподобається усім, хто любить фантастику та вампірів. Та не лякайтеся. Це не типове підліткове кіно. Скоріше, стрічка із чарівним сюжетом та яскравою картинкою. За даними сайту IMDb, стрічці було присуджено 6,2 бала з 10. А от наша редакція не згодна і віддає 7,5 бали. Приємного вам перегляду та якомога більше чарівництва у житті.